нам пошенсило в житті. Гэта мы ВКонтакте нашли. Ну, серьезно, ВКонтакте можно много чего классного знайти. Маша, давай без анекдота, я вообще ничего не спою потом. Но мне нравятся, люди пришли. Я так рада всіх бачити. Там, мабуть, я ще глядіть наших переглядять. О, клас, клас. А, ні, вже нема. А ви не бачите, я сам ще не Просто ми планували, що у нас буде прямий ефір з усім без людей, а потім думали, що ніхто не прийде, а так класно. Всі прийшли. Короче, песня. Вот гэта нарэшце.